На Волині затримали сутенерів, які вербували українок для надання сексуальних послуг за кордоном. Двоє чоловіків, один волинянин, інший громадянин Вірменії, відправляли жінок до Німеччини. Ділків схопили саме тоді, коли вони намагалися вивезти до Польщі трьох наших співвітчизниць. Спецоперацію силовики провели у пункті пропуску «Ягодин». Нині зловмисникам мають повідомити про підозру та обрати їм запобіжний захід. Крім того, слідчі з'ясовують, скільки ще дівчат стали жертвами сутенерів.